На ворога. І, власне, ми готові, знову ж таки, поновили зв'язок і доєднати пані Юлію Осмоловську. Чи чуєте нас зараз? Доброго дня, чую добре. Добрий день. Повторю своє запитання. Власне, спершу пан Гутеріш приїде до Москви, буде зустрічатися із очільником Кремля Владимиром Путіним. Чого нам очікувати від цього візиту? Згодом, власне, продовжить своє турне сюди, приїде в Україну. Чи має значення почерговість, до кого спершу приїде пан Гутеріш? І, власне, чи буде залежати від розмови з Путіним уже той візит, який Гутеріш нанесе в Україну до пана Зеленського? Так, ну, я особисто не бачу зараз принципової важливості в черговості цього візиту. Взагалі дуже добре, що така ініціатива від пана Гутеріша пролунала, тому що кулуарно багато наших західних партнерів, в принципі, визнають, що Організація Об'єднаних Націй поки що не займає досить проактивну позицію в намаганнях вирішити цей конфлікт. І тому така ініціатива пана Гутеріша, вона вітається. Другий момент, що формуватиме тло цього візиту і до Москви передусім, це фактично пропозиція, яка пролунала від пана Гутеріша до російської сторони, забезпечити принаймні великодні перемир'я, припинити вогонь і дати можливість нормально працювати гуманітарним коридором, передусім в Маріуполі. Ми знаємо, що така ініціатива не була підтримана російською стороною. Вони в ключі своїх наративів сказали, що це не йдеться про перемир'я, а йдеться про необхідність Україні отримати стратегічну паузу для того, щоб більше зброї було надано українській стороні. І тому російська сторона не підтримує цю пропозицію пана Гутеріша. Тому певне тло вже, на якому буде відбуватися цей візит до Москви, воно дещо затьмарене цією лінією напруги. І зараз головне буде полягати в тому, що зможе проговорити, до чого може домовитися пан Гутеріш у Москві. Ми поки що не очікуємо суттєвих проривів, але принаймні, якщо бодай буде досягнута домовленість про проведення таких коридорів і принаймні тимчасове перемир'я бодай у Маріуполі, але вже без прив'язки до Великодня, то це вже можна вважати великою перемогою. Пані Юлія, наступне питання от щодо ООН якраз стосується. Чому от 59-та доба війни досі якихось сильних видимих кроків від цієї організації ми фактично не бачили? Адже її суть і заключалася в тому, коли створювали після закінчення Другої світової, щоб не допустити нових воєн, не допустити нових конфліктів. Невже організація зрозуміла, що вона фактично не впоралася зі своїм завданням? Якраз організація це не зрозуміла, або принаймні точно публічно це визнавати не збирається. І взагалі цей конфлікт і російське вторгнення в Україну, воно просто виявило всі ці хронічні проблеми бюрократичної системи міжнародних організацій, їх фактичну інвалідність для вирішення міжнародних конфліктів. Те, про що, до речі, українська сторона говорила вже не один рік. І розмови про реформування системи ООН точилися вже і точаться вже не перше десятиліття, хоча ми зараз просто спостерігаємо те, що система не працює взагалі. І, до речі, буквально вчорашнє звернення нашого міністра оборони якраз і посилається на те, що ООН фактично своїм пасивним відношенням до цього конфлікту, неможливістю залучити дієві інструменти для його врегулювання, просто пасивно спостерігає за тією трагедією, яка відбувається в центрі Європи в 21 столітті. Як ви вважаєте, чи буде якась альтернатива, чи створюватимуть, наприклад, після закінчення цієї війни альтернативу ООН, чи все ж таки ще є якась ймовірність, шанс реформувати саме цю організацію? Ну, спроби про реформування, вони вже принаймні точно 30 років тривають, і вони не призвели ні до чого на тлі різних криз і конфліктів, які відбувалися. І в нас є певна системна проблема. Це, власне, наявність Росії серед постійних членів Ради безпеки ООН, що дає можливість просто блокувати будь-які рішення в свій свавільний спосіб, підлаштовувати міжнародні відносини під себе. Тому я особисто не бачу можливості проведення якогось дієвого реформування просто без того, щоб цю систему
визнати як така, що не працює, створити нову. Однак давайте не забувати, що це так само потребуватиме час. Це не буде відбуватися за один день чи два, а декілька років. Тому ми маємо зараз працювати з тими інструментами, які є, якомога ефективніше їх залучати. В принципі, є певні ресурси ООН, які Україна може відпрацьовувати в цьому конфлікті на свою користь. І давайте просто поспостерігаємо, можливо, якраз ближчими тижнями ми подивимось, наскільки ці пропозиції можуть бути ефективними. Ну і говорили ми про те, що генсек ООН Антоніо Гутеріш нанесе особисті візити як в Росію, так і в Україну. А президент Туреччини Реджеп Ердоган найближчими днями планує провести телефонні переговори з президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Владимиром Путіним. Про це повідомляє The Guardian. За допомогою цих дзвінків Анкара планує вивести перемовини на рівень лідерів, заявив турецький очільник, власне, відповідаючи на запитання щодо мирних переговорів між Києвом та Москвою, Ердоган сказав, що він не позбавлений надії. Як ви вважаєте, наскільки ось ці перемовини, вони або зайшли в глухий кут, або ще у них є шанс, власне, на продовження, зважаючи і на заяву Володимира Зеленського про те, що якщо, власне, знищать Маріуполь, то це буде остання крапка у цих перемовинах? Я б, до речі, таку мову ультиматумів досить обережно до цього сталося. По-перше, Росія їх не визнає і, в принципі, робить те, що вона робить. Навпаки, це її стимулює доводити ситуацію до катастрофічної, для того, щоб потім просто продемонструвати те, що Україна не зможе виконати свій ультиматум. Хоча тут є певний резерв можливості кроків, я особисто, хоча і дипломат, але переконана, що зараз точно не час для переговорів, тому що всі сторони очікують динаміки ситуації у другій фазі війни, у другій фазі російського вторгнення. І перспективи різних сценаріїв, вони різноманітні, і шанси на те, що Україна отримає перевагу у другій фазі, вони досить високі. Тому кожна з сторін очікує на ту динаміку, яка буде, і вже потім можна говорити про якісь змістовні переговори. Якщо ми повертаємося до ролі Ердогана, його ініціатив, я можу тільки привітати ці героїчні зусилля пана Ердогана, попри те, що Росія не демонструє жодних ознак домовлятися, все одно намагатися вишукувати ці можливості. Хоча я більше орієнтуюся на ту ситуацію, яку описав прем'єр-міністр Італії після своїх розмов з паном Путіним, коли Путін йому відповів, що і переговори між лідерами, між Зеленським і Путіним, для цього ще не настав час, і навіть, бодай, тимчасове припинення вогню, для цього так само не настав час. Це говорить просто про налаштованість Росії турвати цим військовим шляхом, і українській стороні так само нічого іншого не залишається, як робити те саме, і просто перемагати. Пані Юлія, як ви вважаєте, ось ця зустріч гіпотетична, Зеленський-Путін, вона, чи є в неї, бодай, якийсь шанс провести її ще от в проміжку війни, так, впродовж війни? Чи вони можуть зустрітися хіба що на фіналі, коли одна зі сторін буде вимушена визнати свій програш? Ну так, така зустріч, вона, в принципі, обумовлюється тим, що обидві сторони мають визнати, що статус-кво, тобто та ситуація, яка є, вона незадовільна, і вона може бути вирішена тільки шляхом спільного пошуку рішень. От зараз російська сторона не має такого бачення, тобто вона вважає, що своїми наступальними діями вона може отримати перевагу, отримати ще, захопити деяку частину території України, і тільки потім знов-таки повертатися до своєї мови ультиматумів, і вимагати від України всі ті речі, які вона проголосила ще на початку війни. Поки такої ситуації немає, і поки вона не створиться, поки Путін не визнає, що йому не вигідна ця ситуація, що він, в принципі, її не контролює, він не буде бачити спокуси до будь-якого змістовного переговорного процесу. Тому я особисто вважаю, що така зустріч, ну, вона просто зараз не має сенсу. І взагалі, якщо навіть на неї Путін погодиться за якихось причин, то знов-таки вона може бути просто імітацією доброї волі, аніж насправді готовність Росії вести змістовні перемовини і домовлятися.
Пані Юлію, водночас Україна провела черговий раунд перемовин з країною-агресором. За словами одного з членів української делегації Давида Рахамії, зустріч пройшла онлайн 21 та 22 квітня. Хоча в той же час міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що хід перемовин нібито зупинився. Український високопосадовець на умовах анонімності у коментарі «Українській правді» сказав, що Київ висунув російським переговорникам ультиматум, що проведення окупантами так званого референдуму на Херсонщині поставить крапку у переговорному процесі. Утім, раніше, коли Володимир Зеленський висував аналогічну умову, однак щодо знищення Маріуполя, Лавров сказав, що Росія не терпітиме ультиматуми. Як вважаєте, ось ця нова вимога, умова з приводу псевдореферендуму і з приводу визнання і створення незаконного формування, яке вони хочуть, власне, утворити ХНР, вона подіє? Буде якась різниця у відповіді Кремля на Маріуполь і на референдум, псевдореферендум на Херсонщині? Абсолютно ні. Я знову таки повертаюся до питання обережного ставлення до ультиматумів. Тому що російська сторона проведе цей референдум однозначно. Вона не буде зупинятися. І українській стороні залишатиметься тільки виконувати, власне, ті погрози, які були заявлені в ультиматумі. Якщо це не стратегічна мета, власне, наших переговорників, просто знайти привід припинити ці безмістовні переговори, то в такому випадку ми просто стаємо в ситуації, коли ми будемо змушені виконувати свою погрозу або виглядати як сторона, яка не в змозі виконувати свої погрози. Тому я просто не можу сказати, якими міркуваннями керувалися українські переговорники. Повторюсь, якщо це, власне, якраз стратегічна мета – знайти привід припинити ці безмістовні переговори, то тоді це правильне рішення. Пані Юлію, про роль російського мільярдера Романа Абрамовича хочеться поговорити у цих перемовинах, бо бачимо, що думки різняться. Наприклад, Арахамія розповідав, що він дуже позитивну роль несе. Росія, вочевидь, ним не дуже задоволена, мабуть, просуває все ж таки не такі ідеї, які б вона хотіла, щоб він просував. То як ви можете прокоментувати його роль? Ну, для того, щоб коментувати роль, потрібно принаймні розуміти, що він там робить, і бачити якісь рухи чи результат його дій. Я можу прокоментувати, напевне, чому така виникає розбіжність трактувань, чому Росія може бути незадоволена, а Україна задоволена. Тому що якщо Росія покладала на роль пана Абрамовича суто завдання транслювати позиції російської влади і домагатися через Абрамовича на те, щоб українська сторона погоджувалася на них, то, звісно, вони не отримують такого результату, і тому вони розчаровані. Реальна роль посередника в цьому процесі має бути якраз неопереджене, равновіддалене ставлення позиція від сторін, для того, щоб принаймні його не могла одна з сторін обвинуватити в лояльності до іншої. І, по-друге, ця людина чи цей посередник, він має мати певний авторитет, достатньо високий для обох сторін, для того, щоб його якісь оцінки, коментарі чи слова, вони враховувалися і до них дослухалися. Тут в мене великі сумніви, наскільки, в принципі, пан Абрамович може впливати на позицію пана Путіна. Хоча я це можу кваліфікувати суто як спостерігач з боку. Я не знаходжуся всередині процесів для того, щоб сказати, наскільки його роль є дійсно ефективною. Пані Юлію, ось інший член делегації у перемовинах українсько-російських, радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк заявив, що, власне, упродовж цього тижня Україна вже може завершити консультації із країнами, які можуть стати гарантами безпеки. Як ви вважаєте, із якими країнами йдуть ось ці перемовини, консультації, які дійсно можуть взяти участь у цьому мирному процесі, підписати якийсь договір, стати гарантами? Перемовини йдуться з усіма країнами, про які проголосила українська сторона, яка їх нам має наміри долучати. Це і країни, які входять до складу постійних членів Ради безпеки ООН, і такі країни, як Туреччина, як Ізраїль. Ці перемовини ведуться. І дійсно, з точки зору планування стратегії переговорів, це правильний крок, тому що для того, щоб виходити на змістовні переговори з російською стороною, потрібно мати цю агреговану силу переговорну
за столом переговорів. Україна зараз якраз займається тим, що нарощує цю переговорну силу, консолідуючи позицію з нашими партнерами щодо гарантій безпеки, для того, щоб можна було вже це пропонувати як рішення, щодо якого Росія має, так чи інакше, на яке має вона відповідати. Це така тактика, яка використовується, скажімо, Європейським Союзом, коли він веде перемовини від 27 країн, і потім, як це було з Україною, коли українська сторона виступає з якоюсь пропозицією, європейський представник каже, ну ми не можемо вже зараз це передомовлятися, тому що це консолідована позиція 27 країн. Буде дуже складно передомовлятися. Тому, в принципі, я цей крок вбачаю як доцільний, як правильний. Головне зараз подивитися, до яких змістовних наповнень цих пропозицій про гарантії безпеки українська сторона дійде з нашими партнерами. Пані Юлію, почули вашу думку. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Юлія Осмоловська, дипломат, політологиня, була з нами на прямому зв'язку. І ми будемо продовжувати комендантську годину у Миколаєві. Продовжили з 19:00 до 5:00 ранку.